Майже рік триває ремонт клубу у військовій частині 3-го полку спеціального призначення у Кропивницькому. Відновлюють його коштом обласного бюджету. Колись тут проводили заняття для службовців, а військовий оркестр давав концерти. Нині від старого приміщення, яке жодного разу капітально не ремонтували, залишилися тільки стіни. Військова частина з міста Старий Крим була передислокована в місто Кировоград у 2003 році. Принаймні, в цей період весь час тут ремонтні роботи не відбувалися. Ну, косметичний, відносний такий ремонт був. І до того часу також не було. Із жовтня будівельники встигли замінити покрівлю та вікна. Залишилося встановити підлогу, провести опалення, електроенергію, вентиляцію та відремонтувати фасад будівлі. Під час ремонту саме важче було це зняти старий дах, демонтувати для того, щоб зберегти цінність архітектури пам'ятки стін. На даний час ми це вже все провели. Деякі пошкоджені участки ми будемо їх встановлювати. А на сьогоднішній день це в нас ще зачистка фасадних стін. Це швейцарські фарби, які дуже важко знімаються. У нас на сьогоднішній час вже таке не виготовляють. У відновленому клубі планують зробити основну залу міськістю на 400 людей. Тут проходитимуть виступи та заняття військових. Також облаштують брифінг-зал, відеозал для сімей військовослужбовців і класи для оркестру. Тут, де ви знаходитесь, там буде стіна основна. Тут буде оркестрова студія, музиканти будуть розміщені по ярусам. Це дає можливість регулювати баланс звуку. Диригент оркестру. І тут ще будуть приміщення для збереження майна і класи еротичної підготовки. Минулого тижня депутати обласної ради на сесії виділили додаткові гроші на ремонт клубу. Всього з початку року скерували майже 8 мільйонів гривень. На сесії, яка відбулася в п'ятницю, в ряді бюджетних рішень також було рішення про виділення 3-му полку спеціального призначення 4 мільйонів гривень для реконструкції їхнього будинку культури, точніше клуб, як вони його називають. Це другий транш коштів. Перший був виділений на початку року, вони ці кошти вже освоїли. Гроші, які виділили депутати обласної ради на клуб, військові витратять лише на ремонт. А от щоб придбати техніку, будуть звертатися до меценатів. Звичайно, гроші дуже потрібні. Ми зараз знаходимося на важливому об'єкті частини, туди проводилися до початку ремонтних робіт, проводилися різні заходи. А поки в клубі триває капітальний ремонт, військові проводять заняття в польових умовах. Військовослужбовці не адаптовані до будь-яких обставин, і вони проводять заняття в полі як з практики, так і з теорії. Відкрити вже оновлений клуб у 3-му полку спецпризначення планують 6 грудня до Дня Збройних сил України. Валентина Шаповал, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН.